Лікарі стабілізували стан дворічного Роми, якого знайшли у лісі біля села Звонецьке Солонянського району. За фактом зникнення хлопчика поліція відкрила кримінальне провадження щодо злісного невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Поки вирішують питання про притягнення мами до відповідальності, Рома перебуватиме в обласній дитячій лікарні на Космічній із бабусею. Я нагадаю, у лісосмузі хлопчик провів цілу ніч. Із 22 на 23 жовтня територію обстежували поліцейські, кінологи з собаками, волонтери та місцеві мешканці. Зранку дитину знайшов оперативник карного розшуку. У Дніпропетровську обласну дитячу лікарню Рому доставили із переохолодженням. Грам грудної клітини, ультразвукове дослідження брюшної. Поглянув, він був травматологом, хірургом, нейрохірургом. Наразі дитина знаходиться у відділенні пульмонології. З дитиною все добре. Жінка знаходиться у відділенні поліції. Також поліцейські направили до соціальних служб лист щодо можливого позбавлення жінки батьківських прав.